Ноює. Це дуже часто відбувається. Пане Сергію, ваш прогноз на цей поєдинок? Рефері на майданчику Володимир Шемиров, суддя міжнародної категорії і заслужений тренер України. Прогноз тут дуже важкий. Я знаю блискучого Олександра з Миколаєва, спортивний клуб «Бульдог». Це четверта спроба його штурм вершини Буковелю. Минулого року він майже в притул підійшов і тільки в гранд-фіналі він програв чинному володарю поясу чемпіона, це Крюкову Руслану. Але я знаю, що цього року він рішуче налаштований на те, щоб цей найпочесніший трофей, ну, зокрема, з фріфайту, це точно найпочесніший трофей на сьогоднішній день здобути. Щодо його суперника, ну, в мене, на жаль, немає інформації, крім того, що указано в його анкеті бійця. От. Але бачимо, що зараз Олександр почав з рук і з ніг, але Антон, він блокує, проходить ноги, переводить в партер і намагається продовжувати поєдинок на підлозі. Саша замкнув трикутник руками, але випустив і викидає за межі майданчика. Правилами фріфайта повертаються в стійку, якщо 10 секунд. Ви бачите, що не контролює майданчик Антон. Він постійно виходить. Рефері робить йому усне зауваження. Це може призвести до дискваліфікації, якщо він отримує 3 попередження за виходи постійні. Олександр переводить зараз партер, але Антон підкручується під нього, замикає його в рогатку і забирає праву руку на загрозу важелі лікті, чекає слушної нагоди. Але нагадаю вам, що боротьба в партері обмежена 10 секундами, саме тому повертаються зараз суперники знову в стійку. І Олександр чомусь виглядає дуже непевно, Антон накидує ногами удари, і таке враження, що Олександр зараз втомився. Він, бачите, дуже важко піднімається. Антон демонструє повну, що він повен сил. Ну, мене особисто це дивує, тому що я знаю бійцівські якості Саші і його готовність. Він один з кращих спортсменів на сьогоднішній день, і не тільки в Україні. Щойно він зовсім втратив контроль над ситуацією. Ви бачили, що просвистіло буквально в моменті, і зараз дуже небезпечно. Ну що ж, вітаємо Антона з перемогою і всі, хто вболівали за Антона. Блискуча перемога больовим прийомом на руку. Ну, треба сказати, що дуже несподіваний був розвиток подій. І як бачимо, Олександр Краковський, який двічі доходив до гранд-фіналу попередні сезони, сьогодні зазнав поразки вже в першому поєдинку плей-офф. Чи може бути в цій ситуації, що десь була недооцінка суперника зі сторони Олександра? Я не знаю, що трапилося, але очевидно, десь посередині першого раунду, чи швидше за все, що один з ударів пройшов його суперника, тому що і ногами